У домашнього лікаря вперше побачив Араму з округлими кутами. І зрозуміло чому. Мабуть, спочатку була це графіка, жовта графіка слона. Цікавий слон. Цікавий слон. Чому округлий? Тобто немає ніяких гострих кутів. Хоча ні. Отут є гострі кути на ногах. Що він хотів сказати? Коротше, тут великий слон і маленький слон. Подивіться, великий слон сюди, а ось маленький слоньонок в другий бік дивиться. Все один до одного, одне вставлене в друге. Ну, да. Хто ж це намалював, цікаво.